рухався в темну пору доби без увімкненого ближнього світла фар. Така поведінка водія Деуланоса не залишилась поза увагою патрульних. Правоохоронці попросили водія показати документи. Їх у 28-річного сумчанина не виявилось. Документи ваші, будь ласка, водій. Мене чуєте? Документи. Водій, я з вами розмовляю. Вибачте, не можу посвідчення, забули. Де забули? От то жидку забув. Водійського посвідчення він взагалі ніколи не отримував. Але ж ознаки алкогольного сп'яніння у нього були натомість наявні. Керманич цього не заперечував та пройшов огляд на стан сп'яніння на місці зупинки. Результат був позитивний – 1,47 проміли алкоголю. На чоловіка патрульні склали адмінпротокол та винесли постанову. За водіння без прав передбачений штраф у розмірі 3400 гривень. Якщо сів за кермо на підпитку, готуйся викласти 17 000 гривень із позбавленням права керувати автівкою строком на рік.